За час повномасштабної війни туристична ланка призупинилась. Українці дедалі менше почали виїжджати за кордон. Причини – у підвищенні цін та мобілізації чоловіків, говорить директорка туристичної агенції Юлія Демченко. За останній рік Кропивницька агенція відправила близько 30 родин на відпочинок. У 2021 році це було понад 80 родин. Зараз це виліти з Польщі, з Молдови, з Румунії. З Румунії найдешевші ціни, вони більш такі, як і з України. Зараз формують ціни і тури європейські оператори. Раніше формували українські. Дуже багато чого ще виросли і за авіаквитків. Авіаквитки – це з європейських країн, і там інші ціни. У нас були найдешевші ціни на авіаперельоти з України. Щодо подорожей всередині країни, то клієнти обирають для відпочинку переважно Закарпаття. По Україні є також тури, Западна Україна, але там також ціни дуже виросли. То туди їздять, тому що туди можна з чоловіками, всією сім'єю. Ціни там і погода в цьому році була не дуже сприятлива для того ж Буковелю, але все одно. На літній період містяни вже починають бронювати путівки. Виїздять переважно мами з дітьми на море або до таборів. Обирають здебільшого Турцію, Грецію та Іспанію. Втім, так званих «горячих путівок» цьогоріч немає. Добрі п'ятизіркові готелі, у яких звикли розміщуватись українці, стали непосильними по ціні. Наприклад, мама і дитина там до 12 років від 40 тисяч гривень на двох і вище. Це на неділю, це переліт, харчування, страхування, трансфер, проживання. Крім того, наші люди просять про відпочинок, де їм не доведеться мати контакт з росіянами. Росіян зараз дуже багато в Туреччині. На жаль, тому так, наші люди, наші туристи обирають чи Іспанію, чи Грецію, більш такі європейські курорти. Тому що в Грецію, в Іспанію треба віза Шенген, а росіянам перестали зараз видавати ці візи. Де немає візи, їх буде дуже багато. Дізнатись про те, чи відпочивали та чи планують кропивничани їхати кудись на літо, намагались наші журналісти. Більша частина опитаних містян відпочинок за кордоном не розглядають. Не відпочивав і не планую, тому що не до відпочинку. Перемістився з Харкова в Кіровоград. Хіба це подорож? Не виїжджала за кордон. Якщо про подорожі казати, то тільки зараз, от, мабуть, ми виїхали по роботі. А плануєте, може, кудись? Так, я от планувала в Франківськ, Івано-Франківськ. Але не знаю, вийде чи ні, тому що ці тривоги трошки будражать. Ні, всередині Кіровограда тільки. Куди їздили? Ой, во много міст. На Ковальовці був, на Попово був. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.